Із побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі тема. Я Ганна Бендюх, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про те, що кожен з нас і ми разом зробили для того, щоб бути здоровими і жити у здоровому світі, у світі здорових людей, про те, наскільки держава дбає про розвиток спорту, про розвиток масових видів спорту, наскільки органи місцевого самоврядування приділяють увагу тому, аби наші діти займалися спортом, фізично розвивалися, були здоровими, і щоб в них не було часу, аби в голову лізли різні непотрібні думки. Про це все сьогодні говоримо з нашими гостями. Знайомтеся, Олександр Прокопов, президент Федерації легкої атлетики в Хмельницькій області, Володимир Клімов, начальник управління молоді та спорту Хмельницької облдержадміністрації, та Анатолій Бурчак, заступник директора Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. Власне, якщо добро здоров'я, шановні гості, насамперед. І якщо поглянути на ті, скажімо, результати наших спортсменів, професійних спортсменів, спортсменів-любителів, то можна сказати, що Хмельниччина спортивна, активна, здорова. А які результати, чим може похвалитися Хмельниччина на сьогодні, якщо ми говоримо про спорт і про досягнення, спортивні досягнення? По ітогах 16-го року Хмельницька область в своїй третій групі, а групи діляться по кількості населення в областях, зайняла перше місце. Це приблизно загальне національне місце, це 12-те місце. От. Це хороший показник, тому що по кількості населення у нас приблизно 1 300 000, і мати цілий ряд олімпійців, які виступали на Олімпіаді в Ріо, і паралімпійці. Двох ми чемпіонів маємо, двох футболістів, чемпіонів Ріо, паралімпійців. Це хороший результат. Взагалі в Ріо в 2016 році Україна отримала 41 золоту медаль і посіла третє місце загалом в світі. Досить серйозний показник. А якщо говорити про цільові програми, цільові, можливо, проекти на рівні області, на рівні тих самих об'єднаних територіальних громад. Зараз чимало коштів залишається саме на місцях, в колишніх районах, тепер об'єднаних тергромадах, десь в селах. Чи маємо ми оту увагу до спорту, до розвитку спорту в області? Як ви бачите, як ви оцінюєте ті фінансові вливання, які маємо на сьогодні? Значить, з процесом децентралізації в нашій Україні трошки помінялася структура, виконавча структура. Раніше була центр, область, район. Зараз не міняється, тому що з'являється ОТГ. От, і з ними ми починаємо і продовжуємо співпрацю з розвитку спортивних інфраструктур і підтримання дитячих і юнацьких спортивних шкіл і розвитку видів спорту в ОТГ. На це вони виділяють кошти, ну, хто більше, хто менше, хто був ближче до спорту, виділяє зразу, прийшовши на голову. Тобто, хто має розуміння, так, що це виділяє зразу, а з ким приходиться особисто спілкуватися. От. Це по ОТГ. І, значить, вони на розвиток інфраструктури, фізичної напрямку, вони подали проекти. І вчора була комісія, розглянути було цілий ряд проєктів, там рейтингова система балів, і виграло 8 проєктів на загальну суму 19 мільйонів 400 тисяч. Тобто понад 19 мільйонів буде спрямовано суто на розвиток тої інфраструктури, що було де займатися, так я розумію? Так, це по окремих територіальних громадах, районах та містах. Наприклад, всієї нашої області. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а якщо поглянути, власне, на розвиток легкої атлетики? Легку атлетику називають королевою спорту. Чи, на вашу думку, достатньо тієї уваги? І чи справді ми говоримо про будівництво, чи про відновлення отих інфраструктурних об'єктів для спорту? Адже часто трапляється так, що є
самородки, чи то в районі, чи то в селі. А тренуватися тій дитині, ну, немає де, немає бігової доріжки, або якщо вона є, то вона вже в такому стані, що справді на неї треба виділяти, мабуть, не 1 мільйон гривень. Ну, звичайно, як ми всі знаємо, легка атлетика є одним з наймасовіших видів спорту. Тому ми дуже багато уваги приділяємо для того, щоб населення мало змогу займатися, тобто спортивним спорудам і спортивним об'єктам. Зараз ми дуже велику увагу приділяємо стадіонам, де можна розмістити бігові доріжки. Зокрема, зараз багато цікавих проєктів в області в нас запускається. Це і реконструкція стадіону і в місті Кам'янці-Подільському, там, де будуть нові сучасні бігові доріжки з секторами для метань. Так само і в місті Старокостянтинів теж зараз буде відновлено спортивну базу на стадіоні, тобто теж будуть доріжки сучасні і з секторами. І велику увагу теж приділяємо невеличким містам, тому що не потрібно розділяти великі міста з маленькими, тобто в об'єднаних громадах є теж можливість розміщати в себе, скажімо, щоб були всі умови для занять, щоб могли якісно приходити і займатися спортом. Ну, власний біг – це той вид, який доступний кожному абсолютно, для цього не так багато потрібно, і це рух, власне, здоров'я. Якщо поглянути на результати наших олімпійців минулорічних, дуже багато спортсменів, молодих спортсменів дебютували на Олімпіаді в Ріо. Результати їхні на сьогоднішній день які? І інша частина запитання. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити про те, що наші спортсмени, хто перший, вдруге беруть участь в Олімпіаді, намагаються відразу показати кращий результат, аби мати можливість піти під інший прапор, не український? Ну, скажімо, наші спортсмени – це, скажімо, така окрема каста, які патріотично налаштовані, вони завжди виступають за свою країну. Були випадки, коли переходили в інші країни і пропонували кращі умови. Але останнім часом тенденції такої немає – перехід спортсменів виступати за інші країни. Вони розуміють, що для того, щоб вони досягли таких успіхів, щоб виступати на олімпіадах, на чемпіонатах світу, Європи, що держава багато коштів в них вклала, їхні тренери, вони вдячні їм, і тому зараз таких випадків, ну, дуже мало, скажімо. Ну, нашою основною гордістю на сьогоднішній день в легкій атлетиці це є Марина Бех, яка приймала участь в Олімпіаді в Ріо, і вона вийшла в фінал і зайняла там почесне місце в фіналі. Це є наша гордість, ми її всі зустрічали, всі раділи її успіхам і сподіваємось, і маємо надію, що вона і надалі буде захищати кольори нашої держави, захищати честь нашої області і показувати гарні результати. Але ж знову таке, так якось виходить, що немає належних умов для занять спортом. Спортсмен не має можливості повністю віддатися спорту і досконалювати свої результати. І потрібно, ну, проблема, як завжди, це недостатнє фінансування. Підготувати спортсмена, ми всі розуміємо, що це великі кошти. Великі кошти і великі тренерські зусилля, тут не лише фізичні дані, які людину нагородила природа. Власне, якщо поглянути на той масовість нашого спорту, чи можемо ми сказати, що підтримка масового спорту та фізичної культури на сьогодні в нас серед молоді отримує той позитивний відгук?
чи наші учні, наші діти хочуть і мають бажання відірватися від комп'ютерів і не бігати віртуально в якійсь там іграшці черговій і брати чергові вершини, а все-таки займатися реально, в реальному часі спортом, підвищуючи цим самим і свій фізичний стан покращуючи, і, скажімо так, стимулюючи краще здоров'я. Ну, скажу, зараз дуже тяжко дітей залучити до спорту, але наші тренери обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, вони відвідують загальні освітні школи, де проводять роботу з дітьми по залученню їх на види спорту, які культивуються в нашому центрі. Також наш центр проводить дуже багато заходів по області серед дітей шкільного віку. Це масовий спорт. Це як спартакіада школярів і спартакіада ДЮСШ системи освіти. Доповнюючи Володимира Ілліча, хочу сказати, що об'єднані територіальні громади, вони дуже активно долучилися до цього масового спорту. Спартакіаді школярів, розмовляючи з вчителями фізичної культури, запитую про стан, чи допомагає територіальні об'єднані громади, як їхнє фінансування, то бачу, що фінансування територіальних громад на фізичну культуру і спорт дуже активне. Закупляється інвентар, надається гроші на виїзд команд на змагання, які проводяться в області. Скажіть, будь ласка, як ви робите, які напрямки найбільш, скажімо, отримують відгук від молоді, від спорту, від тих дітей, які приїжджають на спартакіади? Що ви бачите? З якими очима вони приїжджають, які вони їдуть? Ну, діти приїжджають, звичайно, рівень області, вони приїжджають, в них очі горять. Деякі приїжджають перший раз, їм цікаво дивитися на ці зали, які є найбільші, чим в їхніх шкільні зали, в їхньому селі чи в їхньому місті. Приїжджаючи сюди, бачучи багато заходів серед школярів, ми проводимо на базі нашого навчального закладу, вони можуть побачити гімнастичні зали, які вперше, басейн, який знаходиться, зал вільної боротьби, легкоатлетичний манеж, якого вони раніше цього не бачили. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви реальні ідеї, як все-таки підвищити популярність фізичної культури та спорту в нашій області? Що можна зробити, аби в наших політичних, економічних реаліях люди більше уваги звертали на спорт, а відтак і на своє здоров'я, зокрема, якщо ми говоримо про молодь? Першочергово, це заходи, які відбуваються, треба їх контролювати і слідкувати за розподілом державних коштів на види спорту, які у нас культивуються. У нас культивуються олімпійські види спорту і неолімпійські види спорту. Загальна кількість коштів, які виділені на цей рік, навіть це приблизно 8,5 мільйонів гривень. От, до цього треба це на проведення навчально-тренувальних зборів та змагань. У нас проводиться за рік приблизно 1500 змагань. Це обласних і виїзних всеукраїнських. 8 мільйонів на 1500 якось дуже небагато. Мало, так, да, мало, мало. Заявок, взагалі-то заявок у нас від федерації поступило в два рази більше. Під 16 мільйонів, там 15-700. Але бюджет не настільки у нас наповнений, як хотілося б, для того, щоб виділити на спорт певну кількість запрошених грошей. Ну і дуже і хотілося б, щоб спорт фінансувався не по остаточному принципу. От. А впроваджувати спортивні заняття треба, починаючи з садочка, і прививати любов до фізичної культури та спорту. Тому що без задачі взагалі-то нашого управління залучити до рухової активності і фізкультури –
як можна більше людей, для того, щоб привити для них любов і перевести вже в резервний вид спорту і потім вже в олімпійський, в професійний. Тим більше. Власне, оці от спартакіади, про які ви зазначили, скажіть, будь ласка, пане Анатолію, як часто саме на таких змаганнях знаходяться ті самородки, які в подальшому стають зірками спорту? Ну, якщо ми проводимо спартакіаду школярів міста Хмельницького, у нас приймає участь в рік приблизно з усіх видів спорту, це більше 1500 дітей. Це з різних видів спорту – волейбол, баскетбол, ігрові види спорту. Звичайно, тренера приходять на ці заходи, дивляться, чи ця дитина підходить на легку атлетику, і заохочують цих дітей, розмовляють з ними, спілкуються для того, щоб залучити чим більше дітей до легкої атлетики, до боксу, до вільної боротьби, до легкої атлетики. Діти, звичайно, відгукуються на такі пропозиції, приходять. З часом вони відсіюються, а деякі з них залишаються. Їм плюс, якщо навіть одна дитину з сотні, вони знайдуть і підготують дитину, яка в подальшому стане хоча б учасником Олімпійських ігор. Дякую за відповідь. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, яку роль, яку місію беруть на себе федерації спорту? Адже це вже суто цільові напрямки громадські, по суті, в основному це громадські організації, які вболівають за свій вид спорту, за те, чим вони займаються. І як часто на ваші пропозиції відгукуються люди, які, ну, скажімо, не державні, не ті, хто відповідно до своїх посадових обов'язків має опікуватися спортом? Ну, цілі завдання федерації – це, скажімо так, пропагувати свій вид спорту, залучити якнайбільшу кількість бажаючих займатися цим прекрасним видом спорту, ну, захищати інтереси тренерів і спортсменів, скажімо так, відвоювати, відстаювати їхні інтереси, щоб було достатньо фінансування. Ну, скажімо так, я дещо трошки по-іншому би дивився на ці моменти, от недостатнє фінансування. Да? Звичайно, держава не може профінансувати ті всі потреби, і, які є в федераціях, і ну, не тільки в легкій атлетиці. Я хотів би звернутися до наших бізнесменів. До прикладу, в Європі, в інших країнах це дуже розвинуто, коли і престижно. І навіть престижно, да, вони цим пишаються, вони цим гордяться, що от вони допомагають там спортсменам, наприклад, беруть якогось там здібного спортсмена, і вони його ведуть, фінансують, допомагають. І хотів би звернутися до бізнесменів, що, можливо, ну, нарешті вже потрібно, скажімо так, допомогти, тому що це наше майбутнє. Сьогодні наше основне завдання – це забрати дітей з вулиць, забрати їх від комп'ютерів, привезти їх в спортивні зали, привезти їх на стадіони. І діти, от, вони коли вперше приходять, в них от дійсно, як сказав пан Анатолій, в них очі горять від того, наскільки ну, вони були обділені, скажімо так, цим. Тому потрібно йти через департамент освіти, потрібно йти в школи, потрібно проводити різні там уроки додаткові. І часто можна почути від батьків, ну, власне, сама і мама від на батьківських зборах, господи, що ж ті вчителі фізкультури хочуть від моєї дитини? Навіщо це потрібно? Ну, є таке. Чи можемо ми говорити про те, що в нас, власне, є брак в суспільстві розуміння, навіщо потрібна культура, фізкультура, навіщо потрібно займатися спортом? І треба міняти взагалом ставлення і батьків, говорити з батьками, що це для вашої дитини необхідно. І вчитель фізкультури не вимагає чогось над неможливого від вашої дитини. Ну, до батьків достукатися легше, як кажуть, розказати їм, показати і показати переваги того, що їхня дитина буде займатися спортом. Розуміння в цьому плані є. Але я думаю, що якщо взяти, скажімо так, в більших масштабах, в масштабах держави, наприклад, у нас от нічого немає проти медицини, але в нас йде просто дуже великі суми йдуть на фінансування медицини. Да?
заради Бога. Але ж потрібно зрозуміти, що якщо ми більше будемо вкладати грошей в здоров'я наших дітей, нам в майбутньому менше потрібно буде фінансувати медицину. Тобто, якщо поглянути на обласний бюджет цьогорічний, так, на медицину ми маємо одну суму, а на підтримку спорту? Вона мізерна просто. Мізерна. От Володимир Ілліч вже сказав, що от на спорт виділяється з бюджета по остаточному принципу. Да, що, то, що залишилося, то давайте дамо на спорт. Так не може бути. По-перше, це ображає дійсно тих людей, які за копійки працюють, тренери. Да? Тренер сьогодні получає меншу зарплатню, ніж получає працівник освіти. Чому так? Він ж теж є вчителем, він теж просто викладає інший предмет. Чому сьогодні не прирівняти зарплату тренера до зарплати освітянина? Це вже буде певний стимул для тренера, скажімо так, показувати якісь результати і займатися. Хоча дуже багато ентузіастів, які дійсно і свій весь вільний час, свій робочий час витрачають на пошук, скажімо, таких здібних дітей, їздять з ними на змагання, і зачасту це буває за власний кошт, за кошт батьків. Тому я рахую, що потрібно кардинально міняти підхід і погляди на розвиток спорту. Скажіть, будь ласка, Володимир Іллічу, якщо поглянути все-таки на ті напрямки, за якими цього року фінансуватиметься спорт в нашій області, який вид спорту отримав найбільше, можливо, вливання фінансові на своє чи то відновлення, чи то розвиток, і за яким принципом підходили? Тобто, завдяки тому, що, можливо, спортсмени показали кращі результати, і саме в цей напрямок спорту було додаткове вливання, аби отримати кращі результати, або ж через те, що певний вид спорту знаходиться в такому кричущому стані, що йому просто необхідно для того, аби зберегтися в області, дати принаймні хоча б якесь фінансування. У двох кінцях палка. Значить, треба розвивати спорт, який приносить більше рейтингів, а з іншої сторони, треба не забувати і про вид спорту, який треба підтримувати і розвивати. Тому що, наприклад, легка атлетика, гімнастика спортивна, спортивна гімнастика, дітей приводять з малечі, от, до речі, дитячу юнацьку школу з 5 років, 4-5 років, 6 років – це вже пізно. А для того, щоб виїхати на всеукраїнські змагання, треба 5 років. 5-4-5 років тренер треба працювати з дітьми для того, щоб їх виростити до хоча б всеукраїнських змагань. Тобто, якщо ми не будемо фінансувати від спорту, який нічого не приносить, але він перспективний, да, то ми його не будемо мати. А з іншої сторони, треба підтримувати той вид спорту, в якому у нас найкраще, ну, краще досягнення. І формується календарний план, і виділяються кошти, виділяються під календарний план і по рейтинговій системі. Значить, з Міністерства молоді та спорту приходять рейтинг виду спорту, його досягнення, і розподіляються кошти під їхній план заходів. Значить, у нас приблизно сума кращого немає у нас, кращих і гірших у нас немає. У нас по 400 тисяч отримують бокс, у нас друге місце в Україні по 16-му році. Важка атлетика – четверте місце, це по 400 тисяч. Регбі у нас четверте місце, ігровий від спорту. В нього фінансування більше, ніж командна гра і витрати, значить, більше. І ну, це найбільші види спорту, які у нас фінансують. Легка атлетика так само, 400, велоспорт у нас по 400, під 500. З велоспорту у нас велоспорт трек, велоспорт шосе, велоспорт маунтен байк. Разом він отримує десь під 500 тисяч гривень. Okay. От. Так само от, тренера, пошук тренерами дітей, талановитих дітей. І загально деякі тренера кажуть, такі спортсменки попадаються, або спортсмен попадається один з 10 тисяч. Розумієте, скільки треба дітей привлекти для заняття масової
масовим спортом для того, щоб викристалізувався один самородок, який от самий лучший. І загальна наша робота і федерації, і управління молоді спорту, і спонсорам вже приносить свої результати. Наприклад, в цьому році ми маємо чемпіона Європи по важкій атлетиці. Це Пилішенко Олександр. От недавно він приїхав з європейського чемпіонату. Ну, власне, якщо ми говоримо про боротьбу, про важку атлетику, в нас, в принципі, є багаті люди в області, які підтримують десь частково ці види спорту. Чи є розуміння у тих голів об'єднаних тергромад? Ви зазначили, що з деякими доводиться довго говорити. Які аргументи знаходите для того, аби переконати, що справді на спорт необхідно виділяти гроші? На розвиток масових видів спорту необхідно виділяти гроші? На те, аби в тій чи опорній школі, чи школі, яка знаходиться в центрі об'єднаної територіальної громади, був кращий інвентар, кращий спортзал, треба виділити гроші. Аргументи, які насамперед? Значить, у нас деякі аргументи, які одні з таких привілюючих. Це, дивіться, у нас на жаль, у нас є війна і ми отримуємо агресію, відповідно, яка збільшення агресії ми бачимо в дворах. Задача, наша спільна задача – затягнути як можна більше дітей в зали, для того, щоб вони агресію свою… Тобто ту енергію спрямовували безпосередньо на розвиток спорту, на розвиток свого тіла? І вдосконяли свої спортивні майстерності, розумієте? Один. Другий момент. З виховання любові до фізичної культури та спорту народжується у нас здоровий громадянин, на якого в подальшому ми тратимо менше на його лікування. Даже первинна медицина, не кажучи про вторинну або хірургію, вже ми на ній економимо за рахунок того, за рахунок привлечення любові до спорту. Це такий другий важливий аргумент. Третій важливий аргумент. Для того, щоб не виїжджали наші діти, наші молоді люди за кордон, їх треба чимось тут зацікавити і стримувати. Ми це можемо, один із засобів – це їх привлечення до активної громадсько-суспільної діяльності в молоді та спорті. Дякую вам за відповідь. Власне, і в нас залишається не так багато часу. Я все-таки хотіла би поставити таке досить особисте запитання. Як на вас особисто вплинув спорт? Що він дав для вас, для вашого життя? Пане Олександре, будь ласка. Ну, ви знаєте, перш за все, це я зустрівся з багатьма цікавими людьми, які величезний вклад внесли в спорт, з якими раніше не спілкувався. І дуже цікаво з ними. Дехто з них, знаєте, як ходяча енциклопедія. Вони настільки розповідають цікавого, в нас настільки багата історія, в нас настільки спортивна історія велика, величезна. Мені дуже в цій сфері цікаво працювати. Працювати з дітьми, працювати з тренерами. І, до речі, не тільки. Ми зараз виходимо трошки, скажімо так, за межі свого виду спорту, стараємося допомагати і іншим видам спорту теж. Відвідуємо, наприклад, там спортивні зали, школи, там подарунки веземо їм, не тільки, там, скажімо, які відносяться до легкої атлетики, там веземо м'ячі, там якісь тенісні ракетки, в такому плані. До речі, я вже відвідав не одну об'єднану громаду. Вчора був в Шепетівці, там є Судилківська
об'єднана громада, новостворена, до речі. Мені дуже сподобався підхід голови громади. В неї є тренер, який, скажімо так, працює вчителем фізкультури, але він вболіває, переживає за легку атлетику і збирає кругом себе дітей, яких вивозить там і відшуковує кошти. Він каже, я навіть деколи не знаю, де їх взяти, але все ж таки люди відгукуються, я їх везу. І вони додатково допомагають йому і фінансово, скажімо так. Тобто громада знайшла можливість фінансову, аби підтримати. Так, угу. І зараз в них вже є така мрія зробити на опорній школі в Судилкові, зробити невеличкий майданчик там з біговими доріжками, щоб були належні умови для цих занять. Ну, дуже великий позитив, коли ти приносиш якусь користь, коли ти спілкуєшся з людьми, спортсменами. Ну, мені здається, що це саме головне – приносити користь і, якщо є можливість, допомагати спорту. Володимир Ілліч, як ви ставитесь до твердження, що спорт загартовує дух? Як на вас вплинув спорт? На світогляд це зразок людини, яка віддана своїй справі, віддана на все життя, справа всієї житті. Це тренера. На мене особисто спорт – це запорука здорового тіла, впевненості в собі, виховання волі. Волі не тільки виконувати якісь деякі вправи, а волі до перемоги. І, до речі, спорт у всіх виховує волю до перемоги, яка так нам всім сьогодні потрібна. Тобто лідерські якості спорт так гартує якнайкраще. У мене аналогічне запитання до вас. Ну, я скажу, я вже 10 років як працюю в обласному центрі фізичного виховання. Майже 10 років я в роботі, де ми проводимо заходи по всій області серед школярів, серед ДЮСШ. І дуже я за ці роки побачив дуже багато того емоцій цих дітей, розчарування, поразки, сльози. Сльози радості, бачивши цих дітей, коли вони приходили, проводили змагання серед 13 років, а потім як вони доростали до високих спортсменів, як вони росли вже в 16-18 років. Це дуже приємно, це емоції, це перемоги. Візьмемо ту саму Марину Бех, я її пам'ятаю з самого маличку, як вона прийшла в наш навчальний заклад. І пам'ятаю, як вона росла, і як наскільки це було приємно, сльози радості, коли ти дивишся, як вона виступає на Олімпійських іграх, на чемпіонатах світу, чемпіонати України, радуєшся за ці перемоги. Ну і скажу, не тільки Маріни, але й інших спортсменів нашого центру, нашої області. Тому спорт – це запорука здоров'я, до цього треба займатися спортом. Як би нам не було тяжко, ну, потрібно займатися спортом. Дякую вам за відповіді. Власне, якщо поглянути на перспективи, як ви бачите, що Хмельниччина може зробити для своїх спортсменів в найближчий час, аби їхні умови тренування, їхні умови життя були кращими, аби вони справді залишалися вірними Україні і Хмельниччині? Які кроки насамперед, першочергові, може зробити область, чи то об'єднані громади, чи то виконавча гілка влади, чи просто небайдужі до спорту люди? Ну, це, перш за все, я ще раз повторюю, це фінансування. Належне фінансування, щоб була змога чим побільше виїжджати на змагання, тому що спортсмен – це новий досвід, і кожен спортсмен на змаганнях він росте. І, по-друге, це матеріально-технічна база, належні умови, щоб діти могли займатися спортом, виїжджати десь навіть за межі України, за кордон. На збори? Обов'язково на збори, і щоб сильнішими, скажімо так, там, спортсменами тренуватися і досягати, дивитися на них, рівнятися і тягнутися до них. Що ж, хочеться сподіватися, що так, як і в Судилкові, так, як в Дунаєвецькій об'єднаній територіальній громаді, наші
чиновники, державні мужі, виконавча гілка влади все-таки матиме розуміння і усвідомлення, що спорт – це здоров'я, спорт – це життя. Дякую вам за сьогоднішній ефір, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.